9 ранку. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Вітаю. 9 ворожих обстрілів зафіксовано на сході країни минулої доби. В районі Кримського на Луганщині окупанти застосували міномети. На інших ділянках били з гранатометів та стрілецької зброї. Жоден боєць не постраждав. Вогнем у відповідь військові знищили 3 бойовиків, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Уже традиційно найгарячіше було неподалік Зайцевого та Луганського. Там бойовики не припиняють бити по наших позиціях. Докладніше про ситуацію на передовій Ігор Левинок. Прифронтове село Новолуганське. До місцевої школи завітали армійці механізованої бригади. Привезли волонтерську допомогу, методичну літературу для вчителів. Для роботи за новою програмою. Нова українська школа. Усі книжки педагоги розібрали одразу. Кажуть, нестача, особливо таких видань, тут відчувається. Новолуганське межує з лінією фронту. Часто густо ворожі міни та снаряди прилітають у село. Ба навіть на шкільне подвір'я, як це сталося минулої зими. Тож до найближчої книгарні звідси шлях не близький. Або виїжджаючи вже в Харків, такі більші крупні міста. От там ми вже зможемо придбати. А безпосередньо в нашому селі у нас такого не привозять. До війни на Донбасі в Новолуганській школі навчалося близько 500 дітей. Нині 185. Як для села – це немало. Армійці дізналися про потреби прифронтової школи. Харківське видавництво літературу для вчителів у зоні ООС надало безкоштовно. Це діти, це наше майбутнє, і щоб вони виховувались на традиціях нової України, яку ми будуємо. А за кілька кілометрів від Новолуганської школи триває війна. Окопна, виснажлива і підступна. Ворожі укріплення можна розгледіти неозброєним оком. Зараз тиша, та вона оманлива. Іноді прильоти прилітають, там РПГ не стріляють, ну так, неприцельні, лише стріляні. Ну і пулемет почав там працювати, 7-6-2 і все. Як сумерки, одразу бувають, йдуть обстріли. Туди більшість прилітають немного лівіє, тут навіть куст стерло, верхушки пострілили. Ми в відповідку працюємо. Армійці кажуть, давати відсіч окупантам слід обов'язково, бо ж тільки тоді їхня зброя замовкає. За спинами у військових мирне село, там діти ходять до школи, а отже кожен постріл найманців наражає їх на небезпеку. За минулу добу було зафіксовано 6 обстрілів з боку ворога по нашим позиціям, але будь-які спроби ворога застосувати зброю по місцевому населенню одразу будуть пресікатися військовослужбовцям Збройних сил України, як це робилося і дотепер. Із Донецької області Ігор Левинок, Андрій Костюк, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». В анексованому Севастополі відкрили центр, де російські військові навчатимуть дітей поводитися зі зброєю. Про це повідомляє видання «Крим Реалії». Ті, хто вступив до так званого руху «Юнармія», на практиці опановуватимуть основи загальновійськової підготовки. Серед іншого збиратимуть, розбиратимуть автомат Калашникова. У Міноборони Росії кажуть, до руху вже залучили понад 500 дітей. Українські правозахисники не раз звертали увагу на воєнізований формат дитячого виховання на окупованому півострові. Через нестачу педіатрів діти в Черкасах можуть залишитися без медичної допомоги. На 45 тисяч найменших пацієнтів у місті загалом 35 профільних лікарів. За бортом медобслуговування опинилися понад 7 тисяч дітей. Як залагоджують ситуацію, про це Станіслав Кухарчук. Температури у вас немає, так? Сьогодні, вчора була. 37,5 на ніч пішла в нього. Ось так щодня з 8 до 12 ранку Людмила Миколаївна веде прийом маленьких пацієнтів. Графік щільний, на кожного не більше 15 хвилин. А хворих щодня до 30. За нормативами медичної реформи лікар-педіатр має укласти не більше 900 декларацій. Ще восени Людмила Подорога та її колеги свою норму виконали. 3000 дітей, які не заключили декларацію. Оці 3000 дітей... Ну, де ж ми їх дінемо? Ми все рівно їх приймаємо. Інна в розпачі. До кого тепер прилаштувати 2 своїх дітей, не знає. Дільничний педіатр звільнилась минулого року. А поки жінка визначалась з новим дитячим лікарем, вільні місця у всіх 3 черкаських центрах скінчились. Поки що я не бачу варіантів. Як мені відповіли, що чекайте, можливо, будуть вільні місця у лікарів, тоді вони зможуть нас обслуговувати.
Із необхідних 48 дитячих лікарів у черкаських центрах лише 35, констатують у профільному департаменті. Ситуація патова, каже головний медик Черкас. В першому центрі декларацій 11 тисяч, в другому центрі декларацій 11 тисяч 15, в п'ятому центрі 12 320 із 15 тисяч. Та в департаменті прогнозують, що ситуація може вирівнятись у другому півріччі. У нас готуються лікарі-інтерни, і десь із другої половини ці лікарі, сподіваюсь, прийдуть до нас працювати. Мова йде про педіатрів, які повинні закрити оцю різницю у десь 7 тисяч дітей. Не вистачає педіатрів не лише в Черкасах. У Міністерстві охорони здоров'я зараз шукають можливості, як вирішити цю проблему на рівні всієї держави. Сімейні лікарі зараз можуть набрати і дітей, і дорослих. Є багато сімейних лікарів, які зараз змінюють свою спеціальність, щоб повернутися до педіатрії, бо це насправді була їхня освіта з самого початку. І це є проблема в тому сенсі, що тепер батьки хочуть мати педіатрів. Багато років їх не було. У департаменті охорони здоров'я планують запрошувати педіатрів з інших областей. Для цього чиновники розробляють для них навіть міську програму щодо компенсації оренди житла. Станіслав Кухарчук, Олена Мандалюк, Павло Тимошенко, телеканал Інтер, Черкаси. Близько 4 тисяч людей в Україні щороку потребують пересадження органів. Уже місяць, як запрацював новий закон, що мав дати зелене світло трансплантаціям від неродинних донорів. І в такий спосіб збільшити кількість порятованих в рази. Натомість, кажуть лікарі, він повністю заблокував операції. Чому так сталося? Дізнавалася Магда Кривов'яз. Милашечка, що заважає трубочка? Да. Так хочеться, що вже настав той час, коли в тебе не буде в животіку трубочки. Я хотів на морі поправити. Кожні 3 години маленькій Мілані мама робить ручний діаліз. І так уже 2 роки. У дівчини відмовили нирки, їй вкрай необхідна пересадка. Донором може стати батько. Гроші на операцію родина вже зібрала. Її мали зробити перед Новим роком. Однак не вийшло. У батька були підвищені результати печінкових аналізів. Лікувався 2 тижні. За цей час набув чинності новий закон. Нам хірурги про це сказали. Вони не можуть мати законні підстави, щоб проводити пересадки, тому що немає бази донорів і реципієнтів. Відповідно, для того, щоб провести пересадку, і я, і донечка маємо бути внесені в цю базу. Сьогодні в неї все добре, вона виглядає активною, але ми не знаємо, що всередині робиться. Завтра може бути вже критичний стан. Медики кажуть, з 1 січня у них зв'язані руки. І тепер, якщо зроблять трансплантацію, може бути кримінальна стаття. Немає єдиної державної інформаційної системи трансплантації. В чинному законі чітко прописано, що всі дії, які пов'язані з трансплантацією, організовує трансплант-координатор. На сьогоднішній момент такої спеціалізації, такої професії, як трансплант-координатор, не існує. Прокоментувати ситуацію ми попросили у МОЗі, проте у прес-службі нам відмовили. Інформацію розшукали на сторінці у Фейсбук Романа Ілика, заступника міністра охорони здоров'я. Процес внесення інформації в електронну базу ЄДІ з трансплант-координатором, до чого, як зачіпки апелюють опоненти, це не порядок трансплантації, а організація трансплантації. За це немає кримінальної відповідальності. І це питання врегульовано. Таким чином, відмова лікаря від проведення трансплантації, коли це справді єдиний спосіб врятувати життя, ось це є злочином, і він карається законом. Тож можна чи ні здійснювати трансплантації, вирішили з'ясувати активісти та надіслали лист правоохоронцям, і ось що їм відповіли. Невиконання положень закону щодо використання єдиної системи при застосуванні трансплантації за певними обставинами буде містити ознаки злочину, передбаченою частиною 1 статті 143 Кримінального кодексу України. Лікарі не будуть робити пересадки і цим самим порушувати вже новий закон, норми цього закону. Це є кримінальне правопорушення. Наразі у Верховній Раді зареєстровані 2 законопроекти. Вони мають розв'язати руки лікарям і відтермінувати початок роботи єдиної інформаційної системи ще на рік. В одному з них додатково врегульоване і питання трансплант-координаторів, дотепер відсутніх в Україні. Пропонують, аби поки що їхні функції виконували відповідальні медики, яких призначатиме лікарня. Вже цього тижня депутати мають проголосувати за 1 законопроектів. Тим часом пацієнти чекають і сподіваються, що операцію, яка врятує їхнє життя, їм зможуть зробити вчасно і в Україні. Ні, не робиш то приватно. Я хочу
Магда Кривов'яз, Наталія Шумакова, Геннадія Нікеєнка та Павло Лисенко. Новини телеканал Інтер. Терміново присадити печінку потрібно трирічній ангелінці. На операцію необхідно зібрати 135 тисяч євро. Для батьків ця сума непідйомна, тож просять про допомогу всіх небайдужих. За життя маленької Ангеліни медики борються майже 3 роки. Відразу після народження дівчинка перенесла непросту операцію. Жовчеві удалили, і щоб дитинка могла прожити до цього часу, бо білу рубіну зашкалювали, дуже була жовта, там руйнувалося все, вже всі органи. І, слава Богу, трішки нам операція допомогла. Після року лікування медики встановили дівчинці нищівний діагноз – цироз печінки. Щоб зберегти життя, потрібне пересадження. Дитина поступила до нас в дуже в крайньо важкому стані, з проявами печінкової недостатності, з аститом, з анемією, з першими проявами поліорганної недостатності. Через великий животик дівчинці важко дихати, каже її мама, особливо коли та спить. Хвороба Ангеліни уповільнює її розвиток. Ліки йде на хвилини, кажуть медики. Сьогоднішній день нам вдалося її стабілізувати і привести, дати можливість більш-менш стабільного життя на якийсь період, хоча прогнозувати, скільки часу вона буде в компенсованому стані, ну, дуже важко, тому що і якомога швидше потрібно робити трансплантацію, щоб залишити їй шанс на життя. Терміново провести операцію погодилися в одній із клінік Бельгії. Щоб рятувати доньку до 5 березня, сім'ї дідушка потрібно зібрати 135 тисяч євро. Я вас дуже, люди, всі прошу, адже без вас нам тепер не обійтися. На жаль, сума дуже велика. Ми не зможемо самі зібрати такі гроші. Дитинка дуже хоче жити, вона все вже розуміє. Коли дітки, хворі дітки, то іншого болю в житті, я так думаю, що немає. На Ангелінку вдома чекає батько та 2 старші сестрички. Вони, як ніхто, вірять у диво та сподіваються на людську небайдужість. Анастасія Старовойт, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер, Львів. Допомогти Ангелінці можете і ви. Реквізити банківської картки зараз на ваших екранах. Також вони є на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Президент Венесуели Ніколас Мадуро категорично відмовився проводити дострокові президентські вибори, попри заклики США та європейських країн. А свого головного опонента, голову Нацасамблеї та лідера опозиції Хуана Гуайдо, який раніше оголосив себе тимчасовим виконувачем обов'язків президента, закликав відступитися від нинішньої стратегії. Натомість сам Гуайдо повідомив, зараз зведе конструктивний діалог із військовою верхівкою та сподівається на її підтримку в майбутньому. Ситуацію в Венесуелі у середині лютого має намір обговорити президент США Дональд Трамп зі своїм колумбійським колегою Іваном Дуке. Зустріч лідерів відбудеться у Білому домі. Ми не приймаємо жодних ультиматумів ні від кого. Це те саме, якби я сказав Європейському Союзу. Я даю вам 7 днів, щоб визнати Республіку Каталонія. Якщо ви цього не зробите, ми збираємося вжити заходів. Політика не може ґрунтуватися на ультиматумах. Це була епоха імперії і колоній. І ще майже 4 тисячі військовослужбовців США перекинуть на кордони з Мексикою. Раніше там перебували трохи більше як 700 військових. У Пентагоні підкреслюють, це посилить митний і прикордонний контроль на південно-західній ділянці лінії розмежування. Зараз там проживають кілька тисяч мігрантів із країн Центральної Америки. Вони прийшли кількома караванами та мали намір нелегально перетнути кордон зі США. Дональд Трамп масовий приплив біженців назвав спробою вторгнення. У Каліфорнії, у місті Йорба-Лінда, легкомоторний літак упав на житловий будинок. У катастрофі загинули 2 людей, ще 2 ушпиталили. На місці падіння спалахнула пожежа, вогонь охопив одразу 2 будинки. Прибули пожежники, за фактом інциденту розпочали розслідування. Причина падіння літака наразі невідома. На північному сході Австралії триває масштабна евакуація. Там понад тиждень не вщухають зливи. Рівень води в морі піднявся на 2 метри. Підтопило 1-й поверх будинків. Тисячі жителів міста Таунсвіл у Квінсленді залишилися без світла. Там не працюють школи та державні установи. Прикриті деякі траси. У 2 районах оголосили надзвичайний стан. Історичний візит. Папа Римський вперше прибув до Об'єднаних Арабських Еміратів. Як зустріли голову Святого Престолу в ісламській країні, розповість Ольга Жидечка.
До Арабських Еміратів голова католицької церкви прибув на запрошення кронпринца Абу-Дабі Мухаммеда бен Зайд Аль-Нахаяна. У столиці Еміратів понтифік має взяти участь у міжконфесійній конференції. Мусульманські священики кажуть, приїзд папи на ці збори – ключ до такого необхідного взаємопорозуміння між усіма вірянами. Цей візит відображає справжню суть ісламу і важливість роботи в напрямку співіснування та засудження екстремізму, а також невикористання релігії в політиці, адже більшість сучасних воєн викликані саме на тлі політизації релігії. Про що саме говоритиме папа з найповажнішими представниками ісламського світу, достеменно невідомо. Але у зверненні до прочан перед відльотом до Абу-Дабі він укотре торкнувся питання кровопролиття в Ємені. Об'єднані Арабські Емірати є частиною Саудівської коаліції, що підтримує владу країни в боротьбі проти повстанців. Любі брати та сестри, я з неабияким занепокоєнням стежу за гуманітарною кризою в Ємені. Його жителі вже виснажені через цей тривалий конфлікт. Дуже багато людей, зокрема й діти, страждають від голоду. Я закликаю всі сторони, міжнародну спільноту досягти виконання домовленостей, гарантувати розподіл харчів і працювати задля добробуту населення. На арабській землі Папа Римський Франциск пробуде менш ніж 2 доби, та за цей час планує встигнути чимало. У вівторок понтифік відправить привселюдну месу. За прогнозами, на неї прийдуть близько 120 тисяч вірян. Вони з неймовірним захопленням очікують цієї зустрічі. Ми дуже щасливі бути частиною цієї великої події на Близькому Сході. Думаю, цей візит має розкрити очі всім мусульманам і християнам в Арабських Еміратах. Це знакова подія в історії. Загалом в Еміратах мешкає близько 1 мільйона католиків. Більшість прибула з Індії та Філіппін. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. У німецькому Баден-Бадені вперше покажуть самознищену картину Бенксі. Поціновувачі мистецтва зможуть на власні очі побачити напівпорізану шредером роботу кохання у смітнику. Майстер стріт-арту приголомшив усіх, коли з останнім ударом молотка під час аукціону Сотбіс витвір було понищено. При цьому покупець заплатив за картину майже 1,5 мільйона доларів. Щоправда, за словами мистецтвознавців, після такого перформансу полотно стало ще дорожчим. Китай готується зустріти Новий рік за східним календарем. Певної дати він не має. Час святкування вираховують за фазами місяця. Цьогоріч воно припало на 5 лютого. У Піднебесній Новий рік символізує настання весни, щастя, багатство. Тому готуються до нього особливо ретельно. Прибирають у домівці, прикрашають оселі, міста. Відзначають свято 15 днів феєричними фестивалями, традиційними танцями і частуваннями. А ще у ці дні китайські родини неодмінно збираються в повному складі, роблять одне одному подарунки і загадують бажання. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня. І до зустрічі завтра зранку.